перед виїздом на старт – обов'язкова підготовка та перевірка всіх систем планера на справність, адже попереду не одна година та сотні кілометрів польоту у тісній кабіні на висоті декількох сотень метрів. Чим гладкіша поверхня планеру, тим краще він летить. Ну, і відповідно, яка на яка конкурентна перевага з'являється над іншими пілотами, які, можливо, гірше протерли свій планер. Прийнято в нас перед кожним польотом ідеально протирати свою техніку. Чим краще протерти планер, тим менше опір повітря і краще підйомна сила. Але навіть найретельніші приготування можуть не допомогти, якщо не пощастить з погодою. Так, планерист з Москви, не втримавши планера в повітрі, зробив вимушену посадку за десятки кілометрів від старту в Житомирській області, де й змушений був заночувати. Провів прекрасно. А как получилось? Ну, погода немножко, сам ошибся, немножко местные условия отличаются от обычного. Это планерный спорт, это нормально. Безусловно, великолепные люди вот, в ваших деревнях, они очень дружелюбные. Вся деревня пришла, в планере все посидели. Это какая-то пропаганда даже. Змагання проходять вже декілька днів. Спортсмени виконали по дві вправи і вже з'явилися перші лідери і претенденти на чемпіонство. Серед них і рівненські спортсмени. Великий дуже досвід і дуже високий рівень підготовки наших спортсменів. Тому, думаю, ми дуже достойно виступимо і в ідеалі будемо намагатися, щоб чемпіонські кубки, медалі були рівненські. Рівень дуже високий. На сьогодні маємо тут дуже представлена сильна російська зборна, чемпіон Росії тут, тренер збірної Росії тут. Всі уровень не нижче майстра спорту, великий кворум, два чемпіона світу по окремим вправам знаходяться, тут же чемпіонка Європи. За один день спортсмени пролітають по декілька сотень кілометрів без посадки над всією Західною Україною. Планеристу потрібно пройти точний маршрут і відмітитись в контрольній точці, щоб вправу зарахували. Точність виконання завдання перевіряють за допомогою GPS-навігації. Трек, по якому вона літіла, показано цвітним. Чем сильнее точки, тем выше высота, по которой она летела. Після важкого льотного дня нарешті захід на довгожданну посадку. Закінчаться змагання вже за тиждень. Тоді і стане відоме ім'я переможця 60-го чемпіонату України з планерного спорту. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.